Ефір телеканалу АТР триває. Я, Альвіна Сидбулаєва, приймаю естафету від колег і буду продовжувати вас тримати в курсі найгарячіших новин. Залишайтесь з нами і вмикайте гучніше звук. Нацрада з питань телебачення береться за російську пропаганду? Який телеканал закриють першим? Суд звільнив бойовика Цемаха. Його можуть видати Росії. Обмін у суботу? Антикорупційний суд запрацював. Країна чекає на гучні посадки. Вітаю всіх, хто долучився до прямого ефіру АТР. І наші гості на цю годину – блогер Андрій Полтава. Вітаю вас. І Андрій Асачук, народний депутат від «Голосу», фракції «Голос». Добрий вечір. Ось Нацрада з питань телебачення та радіомовлення виявила порушення під час перевірки телеканалу News One та проголосувала за введення найжорстокіших санкцій. Звернутися до суду з позовом про анулювання ліцензії на мовлення товариства «Новини-24». І тут я хочу сказати, що ми підкреслюємо, що Національна Рада в жоднім разі не закриває канали, не відбирає ліцензії. Ми звертаємося до суду, щоб він ухвалив своє рішення, адже справді надзвичайно складне питання. І тому це також означає, що канал від сьогодні не припиняє мовлення. Просимо, щоб ніхто цим не маніпулював. Він працює, ніхто не втрачає роботу, не виходить на вулицю, поки суд не розгляне цього питання. Хто за? Прошу голосувати. Одноголосно. Дякуємо. Дякуємо. Дякуємо за участь. Ось ми побачили, як одноголосно всі проголосували. Як вам таке рішення, Андрій? Напевно, воно непогане. Я думаю, що таке рішення очікували давно. Дуже різні групи, експерти, громадянське суспільство. Але, напевно, раніше його було важко прийняти з огляду на певні політичні обставини. І зараз я так дивлюся, що Нацрада трохи міняє і темп, і фокус своєї роботи, і тому таке рішення, я вважаю, виправданим. А з засідання пішов, до речі, Шуфрич. Нестор. Він же ж голова комітету, мав би захищати до останнього. Андрій, ви як блогер, як вважаєте, наскільки це корисно буде для суспільства і як вам рішення? Ну, це рішення чудове. Я хочу сказати, що десь ще півроку тому я особисто допомагав збирати через свій блог підписи. Ми тоді збирали і на Верховну Раду, і до президента України. Через спеціальний сайт ми збирали підписи під петицію про те, щоб ці канали, звернути увагу на ці канали, 112 News One, які займалися і займаються, як мені здається, антиукраїнською діяльністю. Тому це рішення вітаю. Звичайно, було неприємно бачити Нестора Шуфрича головою цього комітету, тому що це взагалі вважаю, що як насмішка над свободою слова призначити таку людину. Ну, не моє це було рішення, подивимося, як буде далі. І я так подивився, по відео видно, що він показово встав і вийшов після цього рішення. Так, а всі залишилися в залі? Ну, сподіваюся, що так і буде, що вони нарешті колись покинуть Україну і поїдуть до Росії, де їм більше подобається. А ось давайте народний депутат від «Слуги народу» Микита Потураєв в ефірі телеканалу АТР висловив свої сподівання стосовно термінів розгляду ануляції ліцензії в суді. Це, звичайно, залежить просто від процедури судового розгляду. Я не думаю, що тут є, значить, якісь підстави вважати, що суд буде зволікати. Ну, тобто є процедура судового розгляду. Я думаю, що ми побачимо рішення досить скоро. Як ви вважаєте, наскільки швидко ми отримуємо рішення? Ну, знаючи наші суди і недореформованість їх, це може бути дуже довго. Андрій, як ви вважаєте? Ну, з одного боку, я погоджуюся з колегою, що взагалі до судів є питання, але з іншого боку, я як людина, яка мала певне відношення до судів, до адвокатської практики, розумію, що якщо в них ще залишилися гроші на хороших адвокатів, то, звичайно, вони можуть... Ну, але якщо, скажімо так, владі потрібно, ми бачимо рішення суддів, вони дуже швидко вирішують те чи інше питання. Мені дуже не подобається, коли суди швидко вирішують питання. Ну, а депутати погано працюють останнім часом в Верховній Раді.
Ну, Як вони зміни до Конституції приймаєте? ні, ну це трошки інша історія. Добре, Є процедури, і в судах є складні процедури, їх треба дотримуватися. Швидке правосуддя не завжди справедливе. Як взагалі люди сприймають рішення, так? І ось Київський апеляційний суд ухвалив рішення стосовно апеляції на арешт фігуранта справи збитого MH17 Володимира Цемаха. Давайте подивимось, як це було. Застосувати до підозрюваного Цемаха Володимира Борисовича запобіжне заходи у вигляді особистого зобов'язання. Звільнити Цемаха Володимира Борисовича з-під варти в залі суду негайно. Ось ми бачимо рішення суду, який дуже швидко вирішив долю людини, якою підозрюють у державній зраді і взагалі причесний до збитого MH17. Що ви думаєте? Ну, це ганебне рішення, я вважаю. Це підігравання, яке вважаю Путіну. Це призведе до того, що людина, яка реально могла б свідчити в Гаазькому трибуналі проти Путіна і проти вищого керівництва Росії, зараз фактично звільнена в залі суду. І тепер його судьба не зрозуміла, що з ним далі буде. Чи його ФСБ прибере, чи його ФСБ вивезе з України, і що далі. І якраз під час, зараз же йде переговорний процес по поверненню наших полонених, і одна з умов була саме там по його прізвищу, мені здається, це якесь підігравання з Путіним. Звичайно, з одного боку, це, можливо, призведе до повернення наших полонених, і Путін заявив якраз зараз, що у нас проходять якраз перемовини з ним. Я розумію, що це Про якась Путіна домовленість. ми ще поговоримо, побачимо його. Андрій, як вам рішення українського суду? Ну, дивіться, я на це дивлюся трошки ширше. Повернення бранців Кремля є фундаментальним завданням нашої зовнішньої політики, дипломатів і спецслужб. Щастя, здоров'я цих людей святе. Їх Але треба щодо повернути. рішення, давайте спочатку щодо рішення, як воно... Я думаю, що враховуючи тим більше останні повідомлення за годину, ви бачили, Нідерланди вже відреагували, багато хто відреагував. Я думаю, що Володимир Зеленський особисто має пояснити свою позицію як народу України, так і західним партнерам. Тому що якщо ми не зможемо притягти Путіна до відповідальності за Боїнг, це буде величезним програшем України. Величезним. Якщо це буде причиною цієї нездатності притягнути до відповідальності. Співголова громадської ініціативи «Права слава» Дмитро Снігирьов в ефірі АТР піддав сумніву значимість ролі фігуранта справи MH17 Володимира Цемаха. Скільки часу пройшло з моменту затримання? Чому голландське правосуддя, знаючи, що такий цінний свідок знаходиться на території України, досі його не допитало? А тому, що всі розуміють, що це пустишка, яка була підсунута російськими спецслужбами. Цемах є ключовим у розслідуванні для визначення складу екіпажу Бука, з якого був збитий Боїнг рейсу MH17. Про це в ефірі АТР сказав дослідник консуліт Intellectual Team Кирило Михайло. Собственно, Цемах, как минимум одного из членов этого экипажа, он видел в глаза. Плюс видел непосредственно пуск Бука, но сам факт пуска считается уже доказанным, и сам факт принадлежности этого Бука Российской Федерации действительно известен для Цемаха, но он может быть ключом непосредственно к составу, к экипажу, к тем российским военнослужащим и к достоверному доказательству, что да, это были российские военнослужащие. Ось ми почули і Снігирьова, так і от представника дослідника. Як вважаєте, наскільки він грає ключову роль для України, і які можуть бути наслідки? Ну, дивіться, ні ви, ні я, ніхто не бачили матеріалів кримінальної справи, але я схильний довіряти голландським слідчим, які сьогодні сказали дуже стримано, бо вони теж дипломати, що ми б дуже хотіли допитати цю людину. Чому вони це не зробили до сьогоднішнього дня? Там може бути мільйон процедурних моментів, чому цього не сталося. Але очевидно, що він є ключовим свідком, як мінімум свідком, і його втрата для кримінального розслідування може мати, безумовно, дуже глибинні наслідки, і це дуже погано. 40 депутатів Європарламенту зверталися до пана Зеленського з проханням не відпускати його. А давайте побачимо. Це ж не просто так. Давайте зараз побачимо це звернення щодо 40 представників європейських країн.
40 депутатів Європарламенту написали листа Володимиру Зеленському з проханням не включати список обміну полонених з Росією ймовірного фігуранта справи MH17. Давайте подивимось. Ми розуміємо контекст, у якому відбуваються переговори та дипломатичні зусилля української влади. Однак пан Цемах є підозрюваним у кримінальному розслідуванні збиття MH17. Доступ спільної слідчої групи до нього та його свідчень має надзвичайну цінність для ефективного судового слідства. Постанова Ради безпеки ООН вимагає, щоб особи, які безпосередньо або опосередковано відповідали за збиття MH17, повинні бути притягнуті до відповідальності. Ось ми побачили, так, і почули Я ще хочу депутатів. нагадати, як цього свідка вдалося отримати взагалі. Його вивезли завдяки спецоперації наших служб, здається, СБУ і нашої контррозвідки, які його фактично з ворожої території викрали фактично і привезли в Україну. Це було таке Це велике спецоперація. Люди ризикували своїм життям під кулями, і фактично зараз це пливок в них, як вони наступного разу, чи вони будуть ризикувати життям, якщо зараз цей свідок відпускається просто в залі суду. Ще раз, ми не знаємо деталей, там дуже багато секретних питань, але президент Зеленський зобов'язаний пояснити свою позицію народу України і західним партнерам. Бажано, щоб це було одне пояснення, однаково і для українців, і для західних партнерів. Але поки немає ніяких коментарів від президента Зеленського. Але все ж таки, це ж в майбутньому, якщо Цемаха все ж таки віддадуть і на обмін, ставлення європейських країн зміниться, ймовірно, що зміниться до України. Буде питання щодо санкцій. Тоді, з одного боку, ми просимо санкції влаштовувати проти Росії, а з іншого боку, ми віддаємо Росії людину, яка дуже корисна саме для MH17, є доказом, що він причетний. Що думаєте, які будуть подальші дії? Ми зараз і так дуже ослабили фактично свій тиск дипломатичний, і зараз розмовляють про Україну без України, такого не було вже давно, і вирішують за нас, без нас проблеми про Україну. Тому це ще один крок назад, я вважаю. Звичайно, що наступного разу, коли будуть подовжувати санкції, буде підніматися питання, скажуть, ну дивіться, немає ні свідків, цю справу вже можна закрити, Росія тут ні до чого і так далі. Цього про це просто мріє Путін і вище керівництво Росії. А ось сьогодні під апеляційним судом відбулася акція проти звільнення Володимира Цемаха. Давайте послухаємо, що сказав начальник штабу національної дружини Юрій Капля. Весь світ просить цю людину залишити під вартою і забезпечити того, щоб ця людина в Газі дала свої свідчення, але наш апеляційний суд приймає рішення випустити просто під особисте зобов'язання таку людину. Це абсолютно незрозуміле рішення не тільки для нас, як громадян України, це незрозуміле рішення взагалі для всього світу. Відповідно, ми прийшли під суд для того, щоб показати те, що українське суспільство не буде терпіти таких правових рішень і спробувати почути їхню мотивацію, чому вони прийняли таке рішення. І ось сьогодні ж також відомо, що ввечері, десь близько 7 годині, на Майдані Незалежності буде акція якраз проти цих дій і проти фактичного реваншу. І ми вважаємо, що червона лінія зараз уже перейшли червону лінію, яку не можна перетинати, і ми не допустимо реваншу. І якщо ми зараз будемо нехтувати такими свідками, будемо не давати нашим військам стріляти у відповідь, коли наших обстрілюють, а гинуть наші бійці на Донбасі кожного дня фактично, ми не дамо злити Україну. І зараз люди якраз хочуть вийти і в цей спосіб показати владі, що ми все тримаємо під контролем, ми не дамо їм цього реваншу зробити антиукраїнського. Пане Андрій, як вважаєте, чи суспільство зможе якось вплинути на вже рішення апеляційного суду? Ну, я думаю, знову ж таки, треба дивитися не на рішення апеляційного суду, а взагалі на всю цю ситуацію. Бо я думаю, всім зрозуміло, що припинення агресії на Донбасі, повернення Криму на українських умовах, можливо, виключно за наявності санкцій і продовження міжнародного тиску. Якщо такі, з дозволу сказати, спецоперації будуть якраз негативно впливати на
посилення санкцій або взагалі їх утримання, це може, я думаю, надзвичайно негативно вплинути як на наші стосунки з Заходом, так і на позицію адміністрації президента Зеленського в Україні. А українці вміють протестувати, ми про це знаємо. Як ви думаєте, Андрій, чи ось ці акції вплинуть на рішення і вплинуть на ситуацію з обміном? Ну, дивіться, тут дуже все просто. Якщо вони не вплинуть зараз, ці акції, якщо зараз ця молода влада не прислухається, то далі це дійсно може перейти в більш серйозні протести. Тому зараз краще, щоб, ну, по-перше, громадяни в абсолютно мирний спосіб показали, як вони до цього відносяться, а влада прислухалася і зробила певні висновки. Це треба зробити. Я вважаю, що якщо влада проукраїнська, вона зрозуміє, що треба робити. Бо далі наступний Майдан Україна може не пережити. Зараз треба прислухатися до людей, до їх бажань. А як вважаєте, чи взагалі потрібно робити цей обмін? Чи невже Росія має віддати? Дивіться, я хочу сказати, хочу наголосити, що 23 наших моряки повинні бути 24 повинні бути повернені без всяких умов за рішенням трибуналу. Тому те, що зараз Путін намагається втиснути в цей перемовний процес і показують, що ми тут 33 міняємо на 9, здається, так неправда. Ми міняємо насправді менше. Вони повинні були відпустити наших моряків без всяких умов. Давайте послухаємо Путіна. Обмін полоненими буде масштабним та вже на фінальній стадії. Про це повідомив президент країни-агресорки Росії Володимир Путін сьогодні під час економічного форуму. И нам достаточно сложно было принимать решения в отношении конкретных людей, этих конкретных людей. Но исходя из соображений гуманности, мы подходим к финализации переговоров, которые мы ведем, в том числе и с официальными властями. Так что, я думаю, в ближайшее время это станет известно. Ось почули і Путіна. Що думаєте, пан Андрій? Він просто так нічого не робить. Просто так він нічого не робить. І я дуже переживаю, що він заганяє в якусь пастку молоду і недосвідчену команду українського президента. І, знову ж таки, це дуже тривожить. А яку пастку? Я не знаю. Він же ж КГБшний агент. Може бути все, що завгодно. Все, що завгодно. Ну, ваші припущення. Мої припущення, вони борються за зняття санкцій. Це те, за що вони борються. Це очевидно. І, можливо, якраз вони хочуть розміняти цей емоційний момент повернення заручників. Це дійсно важливо. І можуть, звичайно, виторгувати собі зменшення санкційного тиску. А я вже сказав, до чого це призводить. Це призводить до зменшення наших шансів на повернення Криму і окупованого Донбасу на українських умовах. Пан Андрій, що ви думаєте? Погоджуюсь абсолютно. Путін завжди грає дуже тонко, не треба недооцінювати. Ну, ми, коли кажемо Путін, маємо на увазі взагалі вище керівництво Росії, їх спецслужби. Зрозуміло, що виникає тут купа питань, чому вони не віддають без всяких умов, чому вони проводять саме так, чому зараз наш суд, це ж не просто співпадіння, це ж є всі підстави підозрювати, що це зроблено в телефонному режимі, що це хтось подзвонив, сказав його випустити. Тут треба, щоб розібралися, чи був тиск взагалі на цих судей, хто приймав такі рішення, чому його випустили. Я вважаю, що тут треба, щоб і суспільство це тримало на контролі, правоохоронні органи перевірили, що відбувається зараз в суді, чому таке рішення вирішено з приводу того, щоб відпустити цього важливого свідка. А це відпустили свідка. Ймовірно, що він підпадає під цей обмін. Це не буде спочатку, аби щоб Росія все ж таки, етап знищення України, так? Потім у нас не буде інших, скажімо, важелів, да, аби протистояти Росії. Вони займуться і Донбасом, і захочуть його теж зробити більш підконтрольним законом у спосіб. Ну, розумієте, тут все просто. От правильно мій колега сказав, що головне це зняти санкції Росія хоче, тому що коли Росія слабка,
коли її тиснуть на неї санкції, що б вони не казали, коли економіка їх єлі-єлі там страждає, працює, в них немає сили займатися Україною і всіми іншими країнами, які є навколо неї. Як тільки знімуть санкції, вони знову почнуть зміцнюватися і знову почнуть відбирати. Ви думаєте, їм потрібен тільки Крим і Донбас? Ні, їм потрібна вся Україна. Я хочу, щоб українці розуміли, вони хочуть Україну всю. Без України вони не будуть імперією, як вони хочуть бути. Україна – це взагалі головне, за що вони будуть боротися далі. Вони з нас не злізуть, це 100%. Ніколи. Ми повинні добиватися санкцій, але це повинна бути державницька позиція. Повинен президент, Верховна Рада це чітко казати, як до цього казав попередній президент, що ми боремося за Крим, за повернення Криму, ми називаємо ворога ворогом, окупанта окупантом, а не так, як пан Зеленський на святкуванні Дня Незалежності навіть не згадав, хто у нас окупант. Не назвав Росію окупантом. А ось офіцер запасу Збройних сил України Олександра Ракушина сьогодні, якого підозрюють в роботі на Федеральну службу безпеки Росії, сьогодні відпустили під особисте зобов'язання. Зараз з нами на зв'язку адвокат підозрюваного Радіон Пугач. Вітаємо вас, пан Радіон. Вітаю вас. Скажіть, будь ласка, чому відпустили вашого підзахисного? Ну, я хотів би перше виправити, його не сьогодні відпустили. Запобіжний захід стосовно нього був звільнений раніше. В кінці серпня, так? Що? В кінці серпня, 30-го, да? Якщо його раніше випустили. Ну, добре. А скажіть тому, чого його відпустили, чому саме? Його в зв'язку з поданням клопотання про зміну запобіжного заходу стороною захисту відповідно до Процесуального кодексу України у зв'язку з тим, що Конституційним судом було визнано неконституційною вимогою норми статті КПК про те, що до осіб, які підозрюються у вчиненні, в тому числі і державної зради. Скажіть, будь ласка, а чи є ваш підозрюваний у списку на обмін? Я не можу сказати, є він на списку на обмін чи ні, тому що цими питаннями займаються відповідні компетентні органи України. А де тоді... Зараз... Радіон, скажіть, будь ласка, а чи співпрацюють наші органи з вашим підзахисним? Ну, я можу сказати, як вони співпрацюють чи не співпрацюють. Стосовно Ракушина змінений запобіжний заход, стосовно нього судом на нього покладені відповідні зобов'язання, які він повинен виконувати, які він на даний час виконує. Пане Радіон, скажіть, будь ласка, а де зараз перебуває ваш підзахисний? На території України. А він знаходиться під особисто він має проходити до суду, так? Він повинен, відповідно до обраної стосовно нього міри запобіжного заходу, повинен з'являтися за викликом слідчого, прокурора і суду, коли його будуть викликати для проведення відповідних слідчих дій. Радіон, а скажіть, будь ласка, а зараз він має перебувати саме за місцем своєї прописки, так? Відповідно до, скажімо, обраної для нього є особисте зобов'язання. І він знаходиться там, де він зараз вважає необхідним бути. А місце реєстрації якось діє? Що? Місце реєстрації його, ви можете сказати, де він? Це Київська область чи інша якась? Він не вповноважував називати його особисті персональні дані, де він зареєстрований, де він проживає. Це, добре, скажімо так, є адвокатська таємниця, я не повноважений це робити. Скажіть тоді останнє таке питання, це окупована територія чи все ж таки територія підконтрольна Україні? України. Це не окупована територія, це територія України. Дуже дякуємо вам. Радіон Пугач, адвокат підозрюваного у державній зраді Олександра Ракушина був з нами на зв'язку. Бачимо, вже ще одна людина, яка, ймовірно, буде на обмін української політики. Цікаво, що я знайшов якраз новину, що саме Радіон Пугач повідомляв Інтерфаксу Україна, що він є в списку на обмін. От я читаю просто новину від 5 вересня, тепер він каже, що він не знає. Тому якось адвокат теж плутає свої покази і кому вірити тоді. Чи так, чи ні. Як бути краще для кого
аби відповісти. Як ви вважаєте, ось ми бачимо вже дві людини, і третя, це ймовірно, що буде Вишинський, так, якого теж державної зраді. Скільки, на ваш погляд, яка ціна України і що вона має, і кого має віддати Росія, аби отримати українських в'язнів? Ми чудово розуміємо, що ми в найкращому становищі з приводу обміну. Звичайно, ми повинні повернути, і це наша чітка позиція повинна бути, всіх полонених, всіх політичних в'язнів. Звичайно, що ми віддаємо ціну таку, яку вимагає фактично Росія-агресор, яка зараз є фактично терористом, яка тримає наших громадян просто за вигаданими, як Сенцова і інших, за вигаданими звинуваченнями. Тому, на жаль, нам доводиться йти на вимоги терориста, так, тому що ми не можемо ніяким законним чином на нього вплинути. Навіть рішення трибуналу на нього не впливають, наприклад, і наших військових моряків вони не віддають. І ось останній тиждень через повідомлення в ЗМІ та в деяких телеграм-каналах родичів українських в'язнів Кремля та вся Україна сповнена надії на повернення бранців. Як розвивалася тема обміну протягом тижня? Давайте подивимось. 28 серпня Кирила Вишинського, якого звинуватили у держзраді, відпустили з-під варти. За інформацією видання «Українська правда», звільнити Вишинського просив телефоном Путін у Зеленського. Проти ночі 30 серпня популярні телеграм-канали поширили інформацію, що нібито до підмосковного аеродрому вирушила колона автозаків у супроводі гелікоптерів. 30 серпня розслідувачі з Bellingcat написали, що Україна збирається віддати Володимира Цемаха, який є фігурантом справи про збиття літака MH17. 3 вересня російський комерсант написав, обмін зірвався, зокрема через те, що не змогли домовитися про юридичний механізм звільнення людей. 4 вересня Інтерфакс, посилаючись на власні джерела у дипломатичних колах, повідомив, обмін може розпочатись 7 вересня. По-перше, хотіла спитати, як вважаєте, чи буде 7 вересня обмін, Андрій? Ви знаєте, спостерігаючи за цією драмою інформаційною і цим таким постійно емоційним сплеском в соціальних мережах, в новинних ресурсах, мені завжди здавалося, що от всі, хто мають хоч якусь інформацію, їм треба тримати язик за зубами. Бо весь цей злив інформації точно не допомагає процесу. Він, я думаю, можливо, іноді і штучно робиться, якраз, швидше за все, російською стороною. Тому я б закликав якраз нашу сторону і наших громадян, пам'ятаючи про шквал публікацій в Фейсбуці, ви пам'ятаєте, там уже все, їдемо зустрічати. Треба, доки не буде офіційного повідомлення, бажано взагалі нічого не говорити, нічого не популяризувати, бо це дуже сенситивні речі, які, треба берегти в таємниці. Щодо офіційної інформації, Рябошапка, до речі, перепостив Так, я про це знаю, і це насправді інформації, тому це теж є офіційно. Да, це досить кумедно. Пане Андрію, як вважаєте, чому декілька разів переносили обмін? Анонсували, потім знову перенесли? Ви ж розумієте, що тут ідуть певні торги. Там пан Медведчук домовляється кум Путіна, він займається цим, вони намагаються виторгувати максимально на найкращих для себе умовах. Ще ж хочу наголосити ще раз, вони спеціально показують кількість людей, які вони віддають, більшу, ніж ту, яку віддаємо ми. Хоча фактично ці 24 військових полонених морських моряків вони повинні віддати без всяких умов. І тому, а їм вигідно показати, що вони віддають більше людей, а в нас беруть менше. Навіть от в цьому вони хочуть виграти і на цьому потім показувати в своїй пропаганді, що і вони білі пухнасті, а Україна там, як завжди, ми агресори і самі там воюємо проти своїх. Це ж російська пропаганда, і вони працюють на неї, це головна їх мета. І поговоримо теж про суд, але трошки інший. Ось Вищий антикорупційний суд розпочав свою роботу. На відкритті офісу суду президент Володимир Зеленський пообіцяв забезпечити вільні умови для роботи Вищого антикорупційного суду та покарати топ-корупціонерів. Хтось дуже хотів, щоб ви щодня займалися такими працями, я не знаю, мов якийсь там сільський голова, який
якось не так витратив 200 гривень. І це все, і таких справ дуже багато. Це все для того робилось, щоб дійсно гучні справи корупціонерів залишались в тіні, в довгому ящику. Зробимо все, щоб дійсно найгучніше. Я знаю, що ви очікуєте понад 200 гучних справ з розкраданням, з дією, страшною дією корупціонерів, топ-чиновників. І ми допоможемо, щоб ви вільно розглядали ці справи і всі ці люди дійсно були покарані. Ось голова антикорупційного суду Олена Танасевич сказала, що вже очікує направлення близько 3000 справ, у яких розмір шкоди перевищує 500 000 гривень. Сьогодні, 5 вересня 2019 року, ми розпочинаємо нашу діяльність. До компетенції Вищого антикорупційного суду віднесені 22 склади злочину за тієї умови, що вони вчинені спеціальним суб'єктом та розмір шкоди перевищує 500 000 гривень. З місцевих загальних судів до Вищого антикорупційного суду повинні надійти понад 3000 кримінальних проваджень, з яких лише 190 – це ті, по яких досудове розслідування закінчувало Національне антикорупційне бюро України під процесуальним керівництвом спеціалізованої антикорупційної прокуратури. Ось все ж таки довгоочікуваний суд запрацював. А як вам така новина і як буде розвиватися далі ситуація? Ну, краще пізно, ніж ніколи. Ми, я думаю, всі розуміємо, що створення антикорупційного суду дійсно гальмувалося. І ця сага тривала, скільки там, більше 2,5 років, да, майже 3 роки. Тому, знову ж таки, краще пізно, ніж ніколи. Добре, що суд на кінець почав працювати, добре, що створені умови. Єдине, що насторожує, щоб, знову ж таки, це не перетворилося на якесь шоу, бо дуже зараз багато того, що робить нова влада, воно так з елементами шоу, може це якесь професійне. А як це шоу? І що може статися? Це... Ну, що ви маєте на увазі під шоу? Ну, коли кажуть, що треба негайно саджати, треба проводити судочинство відповідно до процедури, відповідно до обставин, які там є, і виносити справедливі вироки. Ну, тут не може бути KPI, а там за місяць, там, не знаю, 100 вироків і показати, які ми ефективні. Просто треба, щоб суд спокійно, професійно і якісно працював. Андрій, як ви вважаєте, чи ми побачимо рішення цих гучних справ, які були? Ну, звичайно, хотілося б, щоб суд працював, щоб не було як з Конституційним судом, який дуже довго розглядав і дуже виносив заполітизовані рішення дуже часто. Хотілося, щоб, звісно, вони спирались на докази. І це не було, як правильно мій колега зауважив, вони ж сказали, що прямо план вони ставлять. Ну, не можна ставити план. Ну, скільки можна планів? Не може бути в суда планів. Треба розглядати за законом, чітко. І, звичайно, боротьба з корупцією – це є одна з найголовніших завдань в Україні, тому що якщо у нас буде корупція, у нас не буде збагачення ніякого населення, а буде збагачення тільки корупціонерів. Тому, ну, подивимося на результати. Почав працювати, подивимося. Дамо їм 100 днів, знаєте, як завжди. Там. А ви думаєте, через 100 днів? Президенту давали 100 днів, якось, знаєте, як будете продляти чи ні. Якби я б не продляв, тому що нема результатів. Подивимося так само, як з цим судом. Ви думаєте, що серед них, який є Розенблат, да, як його теж затримували, потім відпускали. А ви думаєте, що він буде на скам'ї підсудимих? Хто знає? Я не бачив матеріалів справи. Да, треба але були ті суди, які антикорупційна прокуратура і... Дивіться, завжди дуже багато емоцій, завжди дуже багато міфів навколо цього. Насправді, коли органи працюють якісно, да, за процедурою, чітко, коли вони якісно комунікують свою роботу, не просто якісь там міфи розказують, хтось там щось там, не знаю, мільйони, мільярди, все стане на свої місця. Тому зараз важливо, щоб ми оцей от пазл, НАБУ, САП, антикорупційний суд, він тільки зараз от більш-менш склався, да? І дай Боже, щоб він запрацював. Я тут, можливо, не зовсім погоджуюсь з колегою, там 100 днів, не 100 днів. Давайте ми подивимося там до початку наступного року, і там подивимося всі разом, будемо слідкувати все, що відбувається в Україні. Андрій Асачук, народний депутат фракції «Голос», і Андрій Полтава, блогер, були з нами. Дякуємо вам. Дякую за запрошення. І далі ефір телеканалу АТR продовжить випуск «Заман», а найцікавіші моменти з ефіру ви можете подивитися на нашому YouTube-каналі. А з вами я зустрінуся через 20 хвилин. Не перемикайтесь.
5 років окупації Криму та 30